У Смілі працює інклюзивно-ресурсний центр, де допомагають дітям з особливими освітніми потребами. Забезпечення доступу до якісної освіти не лише розширює горизонти дитини, а й створює підґрунтя для її самореалізації та інтеграції у суспільство. Основною метою роботи інклюзивно-ресурсного центру – це є забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами на отримання освіти в навчальних закладах. І ось в цьому навчальному році в наших навчальних закладах міста було відкрито 17 інклюзивних груп і 32 інклюзивні класи. Загалом це 84 дитини з різними нозологіями. Всі ці діти пройшли обстеження та отримали психолого-педагогічну оцінку саме на базі інклюзивно-ресурсного центру. Це діти різних вікових категорій від 2 до 18 років. Крім того, фахівці інклюзивно-ресурсного центру останнім часом багато працюють із внутрішньо переміщеними дітьми. До речі, в наших закладах в цьому навчальному році їх стало набагато більше, ніж попередні роки. Наразі навчається 317 внутрішньо переміщених дітей. Із них уже 65 отримали консультацію також в нашому інклюзивно-ресурсному центрі. Є діти, які продовжують сюди ходити та отримувати корекційні послуги. В інклюзивно-ресурсному центрі до кожного маленького відвідувача підхід індивідуальний. Що дитина знає та вміє, визначають в ігровій формі. Малюють, ліплять, розфарбовують, тренують пам'ять та увагу, розвивають вольові якості також з іграшками. В центрі є сучасне обладнання та кваліфіковані спеціалісти. Наш інклюзивно-ресурсний центр був заснований у вересні 2018 року. Раніше ми працювали в іншому приміщенні і вже другий рік нам надано приміщення, яке є дуже зручним для відвідування осіб з особливими освітніми потребами. У нашому центрі працює 9 кваліфікованих фахівців. Це і дефектологи, і практичні психологи, вчителі-логопеди, вчитель-реабілітолог. На наше щастя, вже в цьому навчальному році ми маємо додаткового дефектолога і, як я сказала, молодий вчитель-реабілітолог. Ми обслуговуємо діток з особливими освітніми потребами. За бажанням батьків і за деякими рекомендаціями, рішеннями освітніх закладів. Основним завданням інклюзивно-ресурсного центру є комплексна оцінка освітніх труднощів дітей. За рекомендаціями фахівців центру, освітні заклади мають змогу адаптувати свої програми під дітей з особливими освітніми потребами. Батькам радять звертатись сюди, щойно помітять будь-які затримки в розвитку дитини. У нашому місті таких дітей протягом 2023 року було обстежено 220 осіб. Із них частина, звичайно, пішла в інклюзивні класи і групи, частина на індивідуальному навчанні за рекомендаціями лікарів, частина навчається в інтернаті у нашому Смілянському, і ми співпрацюємо із Михайлівським спеціальним інтернатом. Є дітки, які отримали рекомендацію відвідувати Черкаську спеціалізовану школу «Країна добра». Звичайно, ми даємо рекомендації, але батьки самі визначаються із вибором освітнього закладу, тому що вони мають таке право по закону. У 2021 році за ініціативи першої леді Олени Зеленської була розроблена програма створення безбар'єрного простору в Україні, одним з планів якої було розширення функцій та взаємодії інклюзивно-ресурсних центрів з закладами дошкільної та загальної середньої освіти. Безбар'єрність називають філософією суспільства без обмежень. Наша міська рада, органи місцевого самоврядування працюють уже над створенням такої програми, і ми вдячні і допомозі місцевої влади, і ми вдячні представникам дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, які надавали нам і дидактичний матеріал, і обладнання для нашої реабілітаційної кімнати. І в нас є ігрові спеціальні набори, набори для арт-терапії. Це все дуже класно, дуже добре, і воно теж допомагає нам в роботі. Всі особи, які до нас звертаються, дійсно не мають бар'єрів, тому що ми працюємо у зручний час для людей, ми приймаємо відповідно графіку, коли люди можуть підготувати документи необхідні. І надаємо великого значення в
вчасному втручанню нас для того, щоб показати батькам, де є труднощі дітей і на що треба звернути увагу. Важливим напрямком в роботі інклюзивно-ресурсного центру є програма підтримки ментального здоров'я. Ментальне здоров'я, воно, звичайно, дуже важливе. І це один із напрямків безбар'єрності. Тому що коли людина почуває себе добре, коли вона почуває себе впевнено, коли вона знає, що їй буде надана допомога, я маю на увазі і батьків, і дітей. Бо від здоров'я, ментального здоров'я батьків дуже залежить стан дітей. Тривожна мама чи тато – це завжди тривожна дитина. Інклюзивно-ресурсні центри в Україні базуються на основі колишніх психолого-медико-педагогічних консультацій. Однак мають суттєві відмінності і у функціях, і у підходах до роботи. По суті, вони є посередниками між навчальними закладами та дітьми з особливими освітніми потребами. Ми проводимо консультації, різноманітні групові заходи на базі освітніх закладів. І у нас є сайт нашого інклюзивно-ресурсного центру. І батьки можуть скористатися, і деякі так і роблять. Вони користуються цією інформацією, вона подана поблоково. Тобто є сторінка і дефектолога, і психолога, і логопеда, і отримують необхідні знання. Деякі записуються, маючи контактні телефони нашого керівника чи інших фахівців.